В Олександрії та районі завершився призов на строкову військову службу. Строковики відправилися служити, а в Олександрійському військовому комісаріаті підвели підсумки призовної кампанії. За цими підсумками весняний призов в Олександрії виконали на 100%. Що район, що місто виконали всі плани і завдання, які були поставлені перед нами щодо призову громадян на строкову військову службу. До речі, перший раз за багато років. Призов в Олександрії відбувався згідно плану, розповіли у військкоматі. Зривів не було, але не обійшлося без випадків ухиляння чоловіків від призову на строкову службу. Іноді працівникам військового комісаріату доводилося залучати співробітників поліції, щоб відшукати військовозобов'язаних. Злісним порушникам доведеться відповідати за ухиляння від служби. На сьогоднішній момент оформлено більше 10 кримінальних проваджень. По громадянам проводиться перевірка. Ну, я думаю, на ближчий час олександрійці побачать своїх захисників, так званих в лапках, які ухилялися від цього призову. Призов олександрійців на строкову службу відбувався до Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань по всій Україні, окрім зони проведення АТО. Туди строковиків не направляють. Збройні сили – це наші військові частини, які знаходяться в центральних західних регіонах нашої країни. Також призов проходив в Національну гвардію України і в Державну спеціальну службу транспорту, це Чернігів. Національна гвардія – це і Київ, і Одеса, і Дніпропетровськ, і Західна Україна, в принципі, по всім регіонам, крім Східної, як визначав президент, туди хлопці із строковиків жодним чином не попадають. Весняний призов на строкову військову службу тривав з 1 квітня до 30 травня. Проте і зараз підготовчі заходи у військкоматі тривають, адже влітку можуть оголосити додатковий призов на строкову службу. Президенту України подано пропозиції щодо проведення додаткового призову, який, можливо, буде проходити у липні-серпні місяці до Національної гвардії України. Зараз такі підготовчі заходи проходять. Громадяни викликаються на проходження медичної комісії, і потім з виходом указу президента ми вже будемо знати конкретно, коли будуть проходити ця призовна кампанія додаткова. У серпні військовий комісаріат розпочне готуватися до чергового призову громадян на строкову військову службу, який відбудеться, згідно указу президента України, у жовтні-грудні 2017 року.